Відкрити власну справу – відповідальний та складний крок. Тим більше, якщо ти вимушено починаєш життя в іншому місті, не маючи ні друзів, ні соціальних зв'язків. Тож проєкт для жінок-переселенок «Я знаю, ти можеш» покликаний саме допомогти. Це необхідна інформація, з якою буду далі працювати, розвиватися і применяти її і в своєму бізнесі, і в своїй житті. Психологія, мені вона дуже подобалася, це абсолютно нова інформація. Стресоустойчивость в наше время. До Дніпра приїхали тренери з Німеччини та Києва, щоб поділитись досвідом із жінками та підтримати їхнє прагнення до створення власного бізнесу. Ми приїхали до вас з концептом, який називається «Цюріхська ресурсна модель». Розроблена вона двома німецькими вченими на базі Цюріхського університету. В основі концепту лежить модель, як поводитися в складних життєвих ситуаціях та сформувати психологічну стійкість. Третій етап проєкту відбудеться вже в жовтні, коли дівчата захищатимуть свої бізнес-проекти, за кращі з яких вони отримують грошові винагороди. Тож скоро у Дніпрі відкриються нові кав'ярні, ательє або фотосалони. Наталія Гейман, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».